У Запоріжжі жертв Голокосту згадали біля братської могили на вулиці Очаківській. Представники громади і влади вшанували загиблих хвилиною мовчання, поклали квіти та, за єврейською традицією, камені. Дітей бросали в ями живими, мучили, іздівались. Було розстріл, страшна ситуація. Не захотіли виїжджати, понадіялися, що буде все нормально. Где-то месяца два ее выдали и вместе с детьми расстреляли. Двое детей и ее расстреляли. Ці події мають нагадати усім тиранам і агресорам про наслідки їхніх дій. Адже Голокост – одна із найстрашніших подій в історії людства. І про це, наголошують посадовці, потрібно пам'ятати, аби не допустити знову такої трагедії. В цій землі, на цьому місці, так само лежать чиїсь дід чи прадід, чиїсь син, чи брат, чи чоловік, чи донька. Виною цих людей було тільки те, що вони були євреї. Світла пам'ять всім, хто загинув під час Голокосту.